Франківські дільничі інспектори відтепер працюватимуть ефективніше. Принаймні, на це сподіваються. До професійного свята влада подарувала їм 7 нових комп'ютерів. Техніку розподілять по опорних пунктах поліції, які обслуговують місто. Таких 9, але є спарені, тому знаходяться у 7 приміщеннях. А використовуватимуть її для ведення обліку злочинів. Полісмени кажуть, проблеми з технічним забезпеченням в них були завжди. Роботи є вдосталь. Щодня отримують понад 50 різноманітних заяв від громадян. Нові комп'ютери, переконані у міському відділі, дозволять краще працювати, але основна проблема в дільничих – це нестача кадрів. Багато переведених, відряджених, тому зараз недостатньо працівників, може тому і є деякі прогалини в розгляді цих заяв, детальному їх розгляді. Але стараємося зробити все, що залежить цими силами, які є. Такий презент влада зробила у рамках міської програми з профілактики злочинності. Вона розрахована на 5 років, а загальний її бюджет складає близько 10 мільйонів гривень. В місті Івано-Франківську, ми знаємо, є і крадіжки комунального майна, і пошкодження ліфтів, і, зрештою, безпека людей зараз стає на перше місце. Тобто ми відчуваємо, що відбувається в країні, які ситуації, зброя на руках. Тому важливо така служба, як дільничні, які є найближчі до людей, які є найближчі до франківців, щоб вони ефективно працювали. До речі, у рамках програми з профілактики злочинності мерія профінансувала і закупівлю роверів для патрульної поліції. Тому велопатруль має з'явитися на вулицях міста вже найближчим часом. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.